Ну, от, в міських боях що слугує укріпленнями? Це будинки. Будинків в Бахмуті цілих майже не лишилося. Тому ворогу оборонятися буде нема де абсолютно. І там наступати, якщо буде прийнято рішення наступати саме по Бахмуту, але я в цьому маю величезні сумніви, то там наступати буде легко. Ну, набагато легше, ніж коли ворог штурмував наші позиції. Бо ми оборонялися в цілому місті, а вони обороняються в зруйнованому місті, там, де нема за що закріпитися. Але я більш ніж впевнений, що Бахмут атакувати не будуть. Ну, тобто, міських боїв там не буде, тому що ну, це будуть в якому завгодно випадку величезні втрати. Що ми бачимо? Ми бачимо, що третя штурмова бригада, вона... Ну, знаходиться, не знаю, як це назвати, піймали хвилю, вони дуже гарно треновані, і вони дуже успішно роблять наступальні дії на відкритій місцевості. Тобто вони вибивають ворога з окопів, дуже успішно це роблять. Ну, там, цьому підтверджень багато, і повідомлення про просування там. Да, і відео, які вони самі публікують. Тобто у них успішно йдуть бойові дії на околицях міста. І за того немає сенсу заходити в місто. Їм проще відрізати Бахмут від лінії постачання, а після того всіх, хто там знаходиться, у них шансів ніяких не буде. Їм треба буде здаватися або, ну, або помирати.